Із 1 січня 2018 року в усіх населених пунктах України збільшиться обмеження швидкісного режиму. Тепер у містах і селах водіям доведеться їхати 50 км на годину. Постанова вже затверджена. Також Кабмін змінив процедуру отримання водійського посвідчення. Тепер водій-початківець має спершу отримати документ на 2 роки. Якщо впродовж цього часу новачок вчинить 3 та більше адміністративних правопорушень у сфері дорожньої безпеки, йому доведеться перескладати екзамен в автошколі. Якщо ж водія позбавлять права керувати транспортним засобом, посвідчення не повертається. Сісти за кермо знов можливо буде тільки після повторного медичного огляду та іспитів. У цьому випадку водій знов отримує посвідчення на 2 роки. Ті люди, які, скажімо так, отримали временне водійське удостоверення, совершили 2, наприклад, або 1, або взагалі не совершали якихось правонарушень в течение 2 років, то їм автоматично без здачі екзамену в теорії і практиці повторної, скажімо так, видається постійне водійське удостоверення сроком на 30 років.